Сьогодні у випуску 150 людей взяли участь у ході на підтримку військовополонених у Кропивницькому. Підприємницю з Києва підозрюють у продажі гуманітарної допомоги у Кропивницькому. Жінка винною себе не вважає. 100 тисяч жолудів для майбутнього лісу висадили у Кропивницькому районі. З фотографіями полонених бійців, прапорами України, малюнками з написом «Повернись живим» біля школи номер 1 Кропивницького о 2-й годині дня збираються учасники акції. Серед них – мама полоненого бійця бригади морської піхоти Вадима Токаря Наталія. Потрапив полон 12 квітня 2022 року, місто Маріуполь, обороняв, був на заводі Ілліча. В грудні місяці нам подзвонили і сказали, що з ним все добре, він у полоні, знаходиться у Саходольській колонії. Нема у нас більше сил, тому ми вже почали діяти. З 20 травня перебуває у полоні боєць полку спецпризначення «Азов» Ігор Рудий, розповідає його дружина Олена. Немає ніякого зв'язку. Зараз навіть не знаємо, де він знаходиться. Ми вирішили привертати увагу. Ми не знаємо, що нам робити, відповіді ні від кого ми ніякої не отримаємо, обміни йдуть, їх не обмінюють. Акцію вирішили влаштувати, щоб привернути увагу до військовополонених, розповідає вчителька Вадима Токаря Ірина Шепель. Із перших днів, коли він попав в оточення, був в Маріуполі, я постійно моніторила ситуацію, тому що його мама в Фейсбуці виставляла, я дуже переживала за нього. Мама звернулася до мене і попросила якось допомогти організувати якийсь захід. От ми і вирішили допомогти підтримати цю родину, не лише Вадима, а і всіх військовополонених, для того, щоб влада, можливо, звернула увагу і включила їх в списки і повернула їх додому. Учасники акції йдуть вулицями Кримська та Чорнобаївська. Я вирішила підтримати наших захисників, тому що не потрібно забувати, що зараз війна. І дуже багато наших захисників перебувають зараз у полоні. Героям слава! За 40 хвилин учасники акції завершили ходу у Кущівській гімназії. Там співають гімн України. Душу і тіло! До акції долучилися вчителі та учні трьох шкіл міста і жителі навколишніх вулиць, каже співорганізаторка акції, директорка Кущівської гімназії Наталія Вельгун. Ми сподіваємося, що сьогоднішня акція надасть розголосу, що є такі військовополонені, які знаходяться більше року в полоні і не включені до списків. Ми не можемо оцінювати шанси, наскільки нас почують, але ми сподіваємося, що нас почують не тільки на місцевому рівні, а і у Києві, в Офісі президента. Каже, участь у ході взяли 150 людей. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. У продажі гуманітарної допомоги у Кропивницькому підозрюють киянку. На засіданні у Ленінському суді Кропивницького прокурор Сергій Ожох розповів, жінку підозрюють в продажі гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку, вчиненого за попередньою змовою групою осіб під час воєнного стану. Покарання за вчинене кримінальне правопорушення передбачене виключно позбавлення волі на срок від 5 до 7 років з позбавленням права обіймати певної посади та займатися певною діяльністю на срок до 3 років з конфіскацією майна. За словами прокурора, три автомобілі, ввезені як гуманітарна допомога, збиралися продати у Кропивницькому. На цьому відео від 11 квітня другому підозрюваному у цій справі у Ленінському суді Кропивницького обрали запобіжний захід – 2 місяці тримання під вартою. Усвідомлювали, що вказані транспортні засоби являються гуманітарною допомогою. За попередньою змовою між собою вирішили здійснити продаж свідку транспортні засоби, а саме автомобілів Hyundai Santa Fe 2005 року виробництва, Mitsubishi Outlander 2007 року виробництва та Nissan Pathfinder. Свідок передав завдаток у розмірі $1000 США шляхом безготівкового перерахунку. 18 січня 2023 року продала транспортні засоби за грошові кошти в розмірі $16500 США. Підозрювана Наталія Якименко дозволила себе показувати і називати. Розповіла, працює підприємницею, живе у Києві. Я активно допомагала і очолювала посаду головного експерта з логістики для Європейської комісії з надання гуманітарної допомоги. Ми організували понад 158 фур гуманітарної допомоги під час повномасштабного вторгнення. Було створено 3 хаби в Кіровоградській, Полтавській і Черкаській області. Тобто в перші дні війни ми поставили, наприклад, в Донецьку область там понад 100 тонн м'яса. Винною себе, каже, не вважає. Коли
звернулася до мене громадська спілка про те, що вони накалюдували грошей перед Новим роком і просять, щоб ми доставили їм 3 машини, ми визвались допомогти. І я їм пояснювала, що ми не торгуємо машинами. Тобто ми займаємось організацією поставки машини, переглядаємо її відповідний стан. Нині підозрювана Наталія Якименко перебуває на лікарняному. У суд прийшла попри рекомендації лікаря, каже її захисник. Підозру у продажі автомобілів коментує так. Описаний в клопотанні та повідомленні про підозру період часу Якименко Наталія Григорівна, а також громадянин Фінляндської республіки на запит благодійних організацій чи військових формувань. Вони здійснювали підшуковування на території Фінляндської республіки автомобілів. Привезення цих транспортних засобів було допущено порушення митних формальностей. Так, у митних деклараціях ці транспортні засоби були ідентифіковані як гуманітарна допомога. Було вказано з метою зменшення митних платежів для того, щоб цей автомобіль не був нижчий за ринкову вартість, яка в Україні, для того, щоб благодійні організації його продати саме за нижчою вартістю. Вислухавши всіх, суддя Леонід Плохотніченко оголосив у засіданні перерву. Продовжити засідання планують 12 травня. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький. Простір для дітей облаштували у приміщенні будинку художньої та технічної творчості на вулиці Вокзальна у Кропивницькому. Приводити сюди дітей віком від 5 до 12 років можуть всі охочі жителі міста, каже керівниця проекту Ольга Сиротюк. Ми створюємо в Україні такі дружні простори, куди діти можуть приходити, відчувати себе в безпеці, знайомитися зі своїми однолітками, гратися, розвиватися і найважливіше – з допомогою наших професійних менторів отримувати психоемоційну підтримку. Приміщення обладнали меблями та настільними іграми. Є стіл для занять пісочною терапією. Мені це дуже подобається тут. Тут різні майстер-класи проходять. Дуже весело. У цьому приміщенні з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну збиралися діти переселенців, говорить координаторка проекту в Кропивницькому Олена Рутюнян. Каже, нині мають можливість продовжити роботу із дітьми. Вибрали програму співдії, співдія діти, і завдяки підтримці маємо сьогодні облаштоване приміщення, яке абсолютно різних вікових категорій дітей і молоді. Каже, за потреби дітям переселенців тут можуть надати психологічну допомогу. Вони саме пережили такі стресові, травматичні події, які були спричинені війною. І вони потребують саме психосоціальної, психоемоційної підтримки. Тому що це і різного плану втрати, скажімо, і майно, і близькі. Свою 11-річну доньку приводить сюди з лютого, каже переселенка з Донецької області Тетяна Іванова. З кожним відвідуванням дитина стала розкриватися. Це дуже допомагає, з'явилися друзі. Заняття такі в них дуже гарні, діти спілкуються. Простір співдія заради дітей у Кропивницькому – третій в Україні. Всього їх відкриють 10, говорить керівниця проєкту Ольга Сиротюк. Наш проєкт має партнерів – це дитячий фонд ООН «ЮНІСЕФ» і Міністерство молоді та спорту України. Завдяки цим партнерам ми сьогодні відкриваємо даний простір. Каже, відвідати простір можуть всі охочі щодня безкоштовно. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький. Сто тисяч жолудів дуба висадили у лісництві Кропивницького району. Насіння висадили за допомогою автоматизованої системи. Ця лінія – італійського виробництва. Торф, який змішують з ґрунтом – литовський, касети – німецькі. Цей спосіб висадки підвищує приживлюваність саджанців, які проростуть з насіння, каже головний лісничий Чорноліського лісового господарства Олег Яценко. При традиційному вирощуванні в розсаднику корінь висіває, формується на глибину від 30, може, до 50 сантиметрів. І при викопці його ми вимушені проводити його так звану підрізку. І як би ми не хотіли, але відбувається пошкодження кореневої системи. Кожна комірка має незакрите дно, в зв'язку з чим, коли формується коренева система, всі корінці, які попадають за комірки, вони відсікаються природньо. Щоб кожен жолудь потрапив у комірку, автоматизовану лінію контролюють 2 працівників лісгоспу. Де немає, садять вручну. Заповнені касети переносять на поле. Тут працює автоматизована система поливу.
У цьому насіннєсховищі зберігають насіння дерев восени і взимку. Протягом літа і в осінь ми збираємо лісове насіння на власних лісових масивах. Це близько 100 гектар лісових плантацій. В основному це дуб звичайний, є в нас дві лісонасінневі ділянки по акації. Після збору ми беремо середні проби, направляємо їх у лісонасінневий центр для аналізу і отримуємо посвідчення про кондиційність. Це сертифікат якості. За допомогою автоматизованої лінії планують висадити і насіння сосни. Його пророщуватимуть у цій теплиці. Вони дуже такі тендітні і саме найбільше те, що коли насінина проростає, то вона має зверху на шапочці саму насінинку, скорлупку цієї насінинки. І птахи, горобці в основному починають скльовувати і витягують цю насінинку з ґрунту. Тут буде вміщатися 50 тисяч сіянців сосни звичайної. Каже, насіння жолудів має прорости до осені. Вирощених саджанців вистачить, щоб висадити 30 гектарів лісу. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. Перед тим, як зробити ткану картину, треба зробити станочок. Це 4 такі реєчки. Набиваються одна на одну, бажано, щоб був прямий кут. І набиваються на ці реєчки гвоздики. У мене через 1 сантиметр. Потім між цими гвоздиками натягуються ниточки. Приладдя для створення 3D-картин кропивничанка Ніна Лисенко виготовляє власноруч. 3D-ткацтво – це обикновенне ткацтво, поєднане із тим, що можеш ще зверху зробити своїми руками. Тобто, що може картині придати об'єм. Про такий вид ремесла, як ткацтво, вперше дізналась у дитинстві від бабусі, розповідає жінка. Я пам'ятаю, у моєї бабусі стояв окремо, стояв такий великий станок. Він був прямо на цілу кімнату. І там було дуже холодно, бо не топилася зимою. І це вона, коли їм було ткати, тільки зимою. Вона зимою заходила туди в валянках, у куфальці і ткала дорожки на лави, накривала піч, накривала долівку. Скільки в них терпіння хватало для того, щоб різати ті нитки. Це не були не нитки, це були якісь речі порізані, і в неї хватало терпіння ткати метрами. За все життя, мабуть, і кілометрами. Для створення своїх картин Ніна Лисенко використовує нитки. Це повинно бути багато різнокольорових ниток. Дуже багато. Другий раз приходиться використовувати одну ниточку якогось такого кольору, котрого не вистачає, і він оживляє картину. В принципі, отак створюється основа. І на цю основу вже накладаються елементи, які створюють на цій основі 3D-малюнок. Показую, як створюється об'єм. Беремо ниточку, оставляємо хвосточок, накручуємо на пальчик. Оце я накрутила там 7-8 разів. Потім оце все протягую ниточку і отут закріплюємо, знімаємо з пальчика. Получився такий невеличкий кущик. Скільки часу витрачає на створення однієї картини, говорить, не рахує. Це сісти і бистренько-бистренько зробити, воно не виходить. Це воно щось додумується, щось знімається, дошивається. Ну, це такий, скажімо, процес тривалий і він під настрій. Каже, створювати об'ємні картини може навчитись кожен. Нема нічого важкого зробити оце все. Треба бажання, усідчивість. Ну, так можна, я не поскромнічую, може якийсь талант. Свої картини майстриня, каже, дарує рідним і друзям. Вікторія Колесова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький. Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.